Форум для мене є такою платформою, або фундаментом для точка відліку, для того, щоб все-таки громадяни України почали об'єднуватися. Я був модератором духовного майданчика, тому хочу сказати, що духовність це основ, основа сьогодні для всіх процесів, які можуть відбуватися в Україні. Духовність це і політика, духовність це економіка, духовність це життя і світ причин це духовність. А наслідки це те матеріальне, що ми сьогодні бачимо. Тому те, що ми бачимо сьогодні, це є результатом, яка в нас духовність. Що я хочу відзначити? Я хочу відзначити те, що люди почали усмідовлювати, громадяни України, народ України почав усвідомлювати, що ми все-таки духовні люди. Ми почали шукати ті методи і ті можливості для того, щоб об'єднатися. Духовність це об'єднання, духовність це мир, духовність це злагода, духовність це розуміння, духовність це позиція життя, і духовність взагалі це життя. Тому я вірю, що на Україні життя продовжується, життя наповнюється змістом, і те, що відбувся форум, він продовжується в режимі онлайн і в режимі інтернету. Це говорить про те, що Україна розвивається і буде розвиватися, і народ об'єднується. Тому я бачу велику перспективу по результатах цього форуму.